Дошкільний навчальний заклад у селищі Богданівці Хмельницького району 1 вересня не відкрився. Маму 4-річного Макара Ірину це не влаштовує. Жінка каже, вона та її чоловік працюють і не мають родичів, які б наглядали вдома за хлопчиком. Бабуся з собою на роботу бере. От якщо чоловік вихідний, він з ним може посидіти. А так, ну, як другий раз на сестру залишаю, якщо в неї є можливість. Але дуже тяжко, дуже хочеться, щоб садочок відкрився, бо дуже тяжко. Батько двох дітей Олег Боднар каже, садок не працює від початку карантину. І коли він та дружина вийшли на роботу, за молодшим сином більше 3 місяців наглядав старший, йому 10. Чоловік каже, хвилювалися на роботі за обох і відкриття садка чекали з нетерпінням. Олег додає, заклад мав приймати вихованців серпня та не відкрився досі. Слухаємо це вже від початку літа. Про те, що відкриємося через місяць, через два, і от вже, вроді, 1 вересня, аналогічно, ну всі районні садочки відкрилися, навіть ті, які так само були закриті до цього часу. Садок не відкрили 1 вересня, пояснює завідувачка Людмила Нищак, бо в серпні захворіла одна із працівниць закладу. Вона була контактною особою з людьми, які захворіли на коронавірусну інфекцію. Тому було прийнято рішення утриматись з відкриттям дитячого садочка на 1 вересня. Я знаю, що ми поступаємо правильно. Медична сестра дитячого садка Наталія Загородня розповідає, працівниця захворіла на свята в 20-х числах серпня і відтоді на роботу не ходила, потрапила в стаціонар лікарні з двостороннім запаленням легень. Томографія легень та 2 ПЛР-тести коронавірусу в жінки не підтвердили. Всі працівники, з якими вона контактувала, почуваються добре. Коли відкривати садок, каже завідувачка, вирішили запитати в батьків. Олег Боднар говорить, більшість голосів батьки ухвалили розпочати навчально-виховний процес в закладі 7 вересня. Однак, каже, за день батьки отримали від вихователів повідомлення. Враховуючи рекомендації сімейного лікаря щодо епідеміологічної ситуації, що склалася в нашій місцевості, зачекати з відкриттям ще 14 днів. Я боюсь, просто 7 числа він не відкриється. Ні 7-го, потім ні 14-го, ні, я не знаю коли. Сімейний лікар Раїса Парфенюк підтвердила, рекомендувала зачекати з відкриттям садка, бо в 3 родичів хворої працівниці садка виявили COVID-19, у 2 підозри на зараження коронавірусом, 5 хворіють на пневмонії. У мене в однієї, у Хмельницькому районі, найбільше лікується пацієнтів з коронавірусною хворобою. Кажу чітко цифри, які. Мною висунено діагноз коронавірусна хвороба 17 пацієнтам. На даний період я лікую амбулаторно 9 коронавірусних хворих. Батьки ж наполягають, садок має працювати. Ірина, мама дошкільника Макара, каже, якщо заклад не запрацює, їй доведеться розраховуватися з роботи. Для мене це дуже велика проблема, бо чоловік працює, я на роботі. Сільський голова Анатолій Матюхін говорить, офіційних підстав не відчиняти дошкільний заклад немає, тому телефонує завідувачці та каже, садок має відкритися завтра. Завтра я особисто 8 годин в садочку. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.